Я хотел бы, чтобы мы начали наш эфир вот с чего, собственно, задать ему тему четкую. Заявление президента Украины Петра Порошенко, который заявил, что Украине могут предоставить автокефалию без согласия Москвы. Ну, собственно, он комментирует то, что происходило в Стамбуле. И Порошенко заявил, что Вселенский патриархат признал себя полномочным предоставлять автокефалию без согласования с другими церквами. И таким образом Украина имеет право на создание поместной соборной православной церкви. И давайте услышим прямую речь президента, потом мы ее прокомментируем. Вселенського патріархату без урахування думки Москви надавати всім державам, в першу чергу Україні, право на створення помісної, соборної, православної, української церкви. І я впевнений, що той процес, який ми започаткували 3 роки тому, який став публічним в квітні, після мого звернення, після підтримки мого звернення Українською Верховною Радою, більшістю обласних рад, після того, як ієрархи православних церков також звернулися до його всесвятості Вселенського Патріарха за отриманням Томосу, грамоти, рішення про незалежну православну церкву як один із важливих елементів незалежної держави, ми також будемо із православною церквою. Ну що, владика Євстратій, це перемога, як в нас кажуть, чи що? Це шлях перемоги. Бо у нас ще й кажуть, не кажи гоп, поки не перескочиш. Тому я завжди люблю підкреслювати, що маю обережний оптимізм. І події допомагають цей оптимізм підтримувати, бо дійсно зараз те, над чим працювала церква, зокрема наша церква працювала над цими речами багато років, для того, щоб донести цю позицію. Це навіть не 3 роки, о яких говорив зараз. Більше. Це понад 10 років. Понад 10 років в безпосередньому, дуже складному діалозі з Константинопольським патріархатом, з певними перервами, з певними ускладненнями, але ми працювали над тим, щоб донести цю думку, що Україна – це не частина Московського патріархату, і тому Константинопольський патріархат має зробити все відповідне до його канонічних прав і прерогатив, щоб українська церква, як незалежна автокефальна, посіла своє гідне місце серед інших помісних православних церков. Часто запитують, а чому так Константинополь довго до цього йшов? Хотів спросити, що мішало раніше це осознати? Я думаю, що в першу чергу неготовність самої України. Бо наша церква була готова, так. Але Україна не була готова. Ну, навіть не те, що... Ну, от в часи, коли був президентом Віктор Андрійович Ющенко, була підтримка з боку президента, але не було такого усвідомлення в цілому суспільстві. Тому що Константинопольський патріархат, вони ж дивляться не тільки на те, що чи влада звертається, чи церковні ієрархи звертаються, а який відгук це має в цілому в народі. І ніколи ще за всі 27 років незалежності в суспільстві не було такого усвідомлення і підтримки цієї ідеї, причому яка переходить і межі юрисдикції, віросповідань, релігій, навіть ставлення до релігії як такої, національні межі і так далі. Бо найширша платформа підтримки сформована була за ці роки, і це дає тверду гарантію того, що Україна сприйме належним чином рішення Константинопольського патріарха і не втратить його. Бо найбільша проблема була для патріарха в тому, що Москва постійно говорила, ми це знаємо, протягом 20 років, з 97-го року на всіх переговорах, вони казали, ну от ви зараз це зробите, за півроку, за рік будуть вибори, зміниться влада, прийде влада більш проросійська, промосковська, і все це
буде скасоване, влада це відкине. І гарантії у Константинополя не було, що це не станеться. Вот в чем была угроза, и почему патриарх, тот же самый патриарх боялся сделать этот шаг. А это после Майдана ситуация так изменилась в обществе? Это Майдан повлиял? І Майдан, і особливо російська агресія, і реакція церков на цю агресію Української церкви і Московської церкви. І суспільство бачить цю реакцію. Коли керівник митрополії Московського патріархату не встає, щоб привітати імена героїв України. Коли на місцях священники Московського патріархату відмовляються відспівувати загиблих воїнів, які віддали своє життя за незалежність України. Коли ті самі священники Московського патріархату благословляють бойовиків, одного навіть з автоматом зловили, коли він брав участь в бандитському нападі на виборчу дільницю в день виборів президента України. І таких фактів сотні тисяч. Крыму, Владыка, один, я не назову другого слова, извините, поп Московского патриархата лично перерубал кабель в штаб военно-морского флота Украины во время аннексии. Ось, я ж кажу, таких фактів десятки, сотні і тисячі. І суспільство це бачить і дає цьому оцінку. Хотів би підкреслити, що з усіх українських конфесій, по приблизно 55 конфесій, які діють в Україні, лише одна не сказала так досі, що в Україні не громадянська війна, а російська агресія.